Про порушення зору у своїх дітей батьки часто дізнаються під час профогляду, коли малеча готується до вступу у школу. Патологія зору у дошкільнят зазвичай перехідна, тимчасова, тому виправити її нескладно. Головне – вчасно виявити, наголошують лікарі. Тому закликають батьків не зволікати і звертатись до них за допомогою. А ще краще – вміти попередити. Чи не основною причиною порушень зору медики вважають порушення зорового режиму і надмірні навантаження на очі. Сучасні діти, кажуть, забагато часу проводять біля телевізора та комп'ютера. Під час школи от якраз безпосередньо йде зсув діток навіть з нормальної будови очка, якщо з часом вони все-таки пересиджують комп'ютери, телевізори, неадекватне зорове навантаження, розвивається короткозорість і дуже часто вона прогресує і не завжди вдається її стабілізувати вчасно. Звичайно, це веде до зниження зору і до необхідності постійної корекції, чи окулярної, чи за допомогою контактних лінз. Час, який діти присвячують перегляду телепередач, можна використовувати значно ефективніше, особливо влітку. Хоча гуляти медики радять лише вранці та ввечері, коли сонце менш активне, свіже повітря – запорука здоров'я дитини. Крім цього, у раціон дитини обов'язково слід включити свіжу чорницю. Дітки дошкільнята, вони не можуть сидіти, їм не дозволено просто сидіти в телевізорі більше, ніж півгодини. Якщо приєднується комп'ютер, все-таки треба врахувати ще теж це навантаження, старатися більше, щоб дитина була на свіжому повітрі. Згідно даних взагалі американських вчених, якщо дитина буває на дворі 2 години в день, вона практично не хворіє і з зором в неї проблем не буває.